Вашу увагу і акцентую на цьому, що комп'ютери з міської ради та підприємств, що забезпечують життєдіяльність міста, не вилучатимуться, підкреслюю, не вилучатимуться. Виникає питання, як може вплинути вилучення документів за останні 3 роки на прибирання сміття в місті, на вивіз. На прибирання вулиць, на виплату заробітної плати, про що говорить Мамай. Хочу заспокоїти поважну громаду міста, що слідчими органами не створено жодних перешкод, які б не давали можливості органам міської влади належним чином виконувати свої службові обов'язки. Якщо міська влада не буде виконувати свої обов'язки належним чином і перекладатиме свою відповідальність на правоохоронні органи, то це є саботаж і небажання працювати на Полтавську громаду. Я не розумію владу міста, яка створила такий галас. Поведінка міської влади в особі її мера асоціюється з народним виразом про шапку, яка говорить про те, перше слово я мисно не люблю вживати, бо для цього наразі немає таких підстав. Хотів би сказати, що наступним етапом роботи слідчих це буде проведення ревізії фінансово-господарської діяльності з залученням Держфінінспекції і податкової служби. І лише після цього, в совокупності з іншими доказами вини чи невинності можливих фігурантів, буде надана оцінка з точки зору кримінального законодавства.